Ненаповнені водою басейни, самотні лежаки, порожні бази відпочинку та закриті ресторани і магазини. Так наразі виглядає курортна зона у селищі Солотвино, що на Тячівщині. Ми відкрили, але ми приготуємося вже. Йдіть, там внизу є база, там вже вам скажуть. Вбирає. Не знаємо, як погода буде. Прибирають, лагодять, фарбують. Одним словом, кипить робота у всіх закладах на території курортної зони. До відкриття сезону, орієнтовно з 1 червня, залишилося небагато часу, аби все встигнути підготувати для комфортного відпочинку та оздоровлення на Солоних озерах, унікальних за властивостями, подібними до Мертвого моря. Основна ідея використання селища Солотвино – це Солотвино як багатопрофільний курорт з різним напрямком надання тих чи інших оздоровчо-лікувальних, розважальних, рекреаційних послуг. Проте медики зауважують, що на курорті проводиться пляжно-купальна рекреація. Дуже бажано має бути обґрунтований лікувальний сектор. Тому що якщо ми покажемо і лікувальні властивості – це не просто покупатися, це є певна методика, певний курс лікування мусить бути. Але розвиток лікувального напрямку Солотвинського курорту – це вже прерогатива регіонального та загальнодержавного рівня, яка потребує відповідної програми та фінансової підтримки.